Японська делегація у Києві. До столиці завітала міністерка закордонних справ країни Йоко Камікава. Дипломатка вже анонсувала і збройну, і матеріальну підтримку у відбудові. Зокрема, Японія надасть 37 мільйонів доларів на системи виявлення безпілотних літальних апаратів в Україні. Крім того, офіційне Токіо чекає на конкретний перелік потрібного у відбудові нашої країни. Серед основних завдань – енергетика і її відновлення. Японія передала Україні черговий пакет енергетичної допомоги. Що в ньому? Про все дізналась наша кореспондентка Олена Логінова. Японія підтримуватиме енергетичну сферу України у зимовий період в умовах ворожих атак на мирне населення та цивільну інфраструктуру. На цьому наголосила міністерка закордонних справ Японії Йоко Камікава під час зустрічі з міністром енергетики Германом Галущенко. Зустріч почалася не просто зі слів підтримки, а з конкретних дій. Японська сторона передала нашій країні великогабаритне енергетичне обладнання, аби допомогти нам успішно пройти зиму. Це великі трансформатори та газотурбінні генератори. Ми вкотре засуджуємо триваючі ракетні та безпілотні атаки Росії проти цивільного населення та об'єктів України. Оскільки ці атаки впливають на життя мирних людей, дуже важливо продовжувати підтримувати українців, щоб допомогти їм захиститися і пройти цю зиму. Передача цього обладнання сприятиме відновленню електро- та теплопостачання у зруйнованих енергетичних об'єктах та стабілізацію існуючої системи. Ми очікуємо, що це принесе користь понад 5,5 мільйонів українців. Я налаштована продовжувати підтримувати Україну, щоб вона могла відновити мир. Японія буде йти пліч-опліч разом з Україною. Японська сторона передала Україні 7 високовольтних автотрансформаторів і 5 газових турбін. Це дозволить забезпечити стабільним безперервним електропостачанням понад 5,5 мільйонів українців. У свою чергу міністр енергетики України Герман Галущенко зазначив, що Японія з перших днів, відколи почалися масовані атаки на нашу енергетичну систему, допомагає Україні. За цей час країна вже передала нам 1200 генераторів і продовжуватиме підтримувати у новому році. Дуже важливо, що ми разом, і ми не тільки робимо речі, які допомагають нам вистояти зараз, але ми маємо величезні плани на майбутнє співробітництво і розвиток енергетики в майбутньому України, і величезні плани на двосторонню співпрацю з нашими колегами з Японії. Мова йде, перш за все, про децентралізовану генерацію. Це додасть в систему десь більше 200 мегаватт. Ця генерація буде розподілена по всій території України. І, відповідно, ну, це в принципі, скажімо, в тренді реалізації тих завдань, які у нас стоять в енергетичній стратегії. Відновлення і реконструкція України – це питання, на якому в тому числі фокусуються наші японські колеги. Зокрема, Йоко Камікава зазначила, що Японія буде продовжувати цього року активну роботу у питанні саме відновлення України. І на підтвердження цьому вже через місяць, 19 лютого, проведе в Японії японсько-українську конференцію щодо сприяння економічній реконструкції нашої країни за участю українських урядовців. Олена Логінова, Євген Камінський, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.